59-річний Степан Бумістер із Сидорова у галузі сільського господарства працює вже 18 років. Зараз він завідувач фермою, на якій вирощують близько 2000 свиней. Каже, в сільському господарстві працюють люди, по-справжньому закохані в свою професію. Та робочий день починається зранку, 8 годин, і як коли йду, 7 години, до 6 години, так сказати, як село. Буває і довше, і всяко буває. Слідкуємо за роботою, ну, і та й дещо допомагає теж робити. Без того нема, так що не годин. Щось треба зробити. Володимир Крупніцький у сільському господарстві уже 30 років. Зараз він – директор приватного аграрного підприємства, яке займається рослинництвом та тваринництвом. Каже, секрет успіху підприємства – постійне технічне оновлення і прогресивні підходи у вирощуванні. Вирощуємося, значить, всі зернові технічні культури, займаємося тваринництвом, переробкою, тобто вся гама тих можливих процесів, які можливо в себе підприємство хватити, ми все це освоїмо, значить, вдосконалюємо і працюємо, виробляємо, вирощуємо, реалізуємо і так творимо аграрне і суспільне життя. Почесними грамотами нагородили 50 працівників сільського господарства області. Під час зустрічі виконувач обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів зазначив, аграрна галузь Тернопільщини активно розвивається. За 10 місяців цього року у сфері сільського господарства приріст 7%, що, за його словами, є дуже хорошим показником. Поточний рік був досить у нас складний. Ми говорили так, що погодні умови водночас і помогли, і ускладнили хід робіт, особливо сінньопольових. Але аграрії досягнули хороших результатів. На сьогоднішній день це дійсно, якщо аграрії збирають понад 100 центнерів з гектара зернових культур, 1100 центнерів цукрового – це є результат. Цього року аграрії області планують зібрати понад 2,5 мільйона тонн зерна, 1,7 мільйона тонн цукрових буряків та більше мільйона тонн картоплі. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.